Вітаю всіх поціновувачів англійської мови. Ви на каналі English with Dave, і ми продовжуємо вивчати англійську мову з рівня Elementary початкового до рівня професійного Advanced. Так, друзі, це вже у нас 30-та серія, третій юбілей. Всіх вітаю з цим. Ви реально насправді, друзі, трудолюбці, що почали вивчати англійську мову, і вже ви знаходитеся на 30-му уроці. Це просто, друзі, супер. І так, давайте одразу, не гайте часу, почнемо наше заняття. І почнемо його з вивчення нового матеріалу для нас. Да? І так, ми знаємо, наприклад, як сказати every day, да, кожен день, today, each and every day. Да? А як сказати, наприклад, один раз в неділю, да? Раз на день, раз на тиждень, місяць як буде. Да, давайте ось це ми все розберемо. І так, для початку у нас week – це тиждень, month – це місяць, а день – це в нас day, сьогодні. Да, ми знаємо сьогодні вже це today. Today – сьогодні. Week – тиждень, month – місяць, day – день, today – сьогодні. Супер, друзі. І, да, як сказати, наприклад, раз на день, раз на тиждень, раз на місяць, да, 2-3 рази на місяць і так далі, друзі. Ось це все в нас, це якраз зараз ми з вами і роздивимося. Ось вам одразу така міні-табличка, да, яку вам слід запам'ятати. Тут насправді просто зрозуміти, як це будується, і все. Цього буде достатньо. Тобто, да, друзі, дивіться. Наприклад, да, ми знаємо один це one, да, перший це first, а якраз раз на день, да, раз на тиждень, це буде once. Тобто, дивіться, наприклад, да. Для вас зараз напишу тут спеціально one, first, once, two, second, да, і twice. Тобто один раз на тиждень буде once a week. Да, і тут ви пишете, да, артикль e і once a day, once a week, once a month. Да, два рази це буде twice, тобто, дивіться, да, в нас просто два це two, другий second, два рази на тиждень це буде twice a week, twice a week. Або можна також два варіанти в нас, да? Ми можемо казати два рази, саме рази, це буде в нас times. Дивіться, вам напишу, да, тут. Times, time, да, це раз. Тобто time переводиться в нас також як час, але ще да, як раз, рази. Тобто, друзі, да, дивіться, коли ми вже кажемо да, 3 і більше, то ми кажемо вже просто 3 times a day, week, month, 4 times. Тобто ми можемо, дивіться, сказати, ми можемо сказати ось так, друзі. Наприклад, twice a day, a week, да, twice a week. Наприклад, I buy groceries twice a week. Або ми можемо сказати ось так, друзі. 2 times a week. 2 times a week. Але якщо ми кажемо да, з 1 та 2, то ми найчастіше використовуємо саме twice a week. Twice a week. Тобто twice і once. Супер, друзі. Да, давайте я для вас попишу. One first once, two second twice. І тут у нас да, three times, або просто three і да, third і three times. Fourth і 4 times.
Супер, друзі. Ось так, дивіться, запам'ятовуйте це все. І давайте, да, якщо вам треба якийсь час для того, щоб це запам'ятати, да, поставте це відео на паузу та да, вивчіть це детальніше, да, щоб ви це могли при перекладі зараз речень, це все одразу у вас вилетало. Да? Да? І питання, да, наприклад, як часто ти купляєш продукти, це не забувайте, ми питаємо, да, how often. Да, наприклад, often це часто, питання як часто буде how often. How often або how often. І так, да, давайте одразу да, попрактикуємося, скажемо таке речення. Я ходжу на роботу 5 разів в неділю. Тобто 5 разів на тиждень. Да? Я ходжу на роботу 5 разів на тиждень. I go to work 5 times a week. Да, тобто ми знаємо, да, от, twice, once, twice. Да, головне запам'ятати a week, day, months. А потім вже там 3 times, 4 times, 5 times, 6 times, 7 times, 8 times, 9 times, 10 times, 11 times, 12 times. І так далі, друзі. Супер. I go to work 5 times a week. Тобто я ходжу на роботу 5 разів на тиждень, друзі. Да, це значить, що, наприклад, 2 дня в нас вихідні. Супер. І так, давайте з вами скажемо, друзі, таке речення. Вона купляє продукти на місцевому ринку, да, 1 раз в неділю. Тобто ми можемо сказати one time a week, да, але краще сказати все ж таки once a week. Тобто she buys groceries at the local market once a week. Супер, наступне речення. Пітер купляє продукти на місцевому ринку дважди, тобто, да, дважди в неділю. На тиждень, дважди на тиждень. Peter buys groceries at the local market twice a week. Давайте не просто це скажемо, а й доповнимо, бо вже це в нас 30-та серія, да, 3-й юбілей. Да, скажемо, тому що вони дуже дорогі в магазині. Because they are дуже, да, very, because they are very expensive at the store. Таке речення. Peter buys groceries at the local market twice a week because they are very expensive at the local market. At the store просто, друзі. Да. Такі вже повторюємо, да, говоримо local market, що вже навіть, друзі, просто машинально так кажу, не думаючи навіть. Супер, друзі. І так, давайте скажемо таке речення. Ми ходимо в школу, але ми вчимося тільки 4 дня в школі. Так, давайте з вами пропишу це. We go to school. We go to school, але ми вчимося тільки 4 дня в школі. But we study only 4 days at school. Це значить, що всі інші дні ми або відпочиваємо, або там, наприклад, да, 5-й день ми вчимося дистанційно. І давайте якраз це скажемо. We go to school, but we study only 4 days at school. Да, і скажемо, да, 5-й день ми відпочиваємо. 5-й день ми... давайте 5-й день ми навчаємося з дому. 5th. Це у нас буде, друзі, ось так. 5th day we study from home. Ось так, друзі. Тобто, we go to school, but we study only 4 days at school. 5th day we study from home, друзі. Супер? Супер. І так, да, давайте скажемо з вами наступне речення.
Сарини батьки, тобто батьки Сари, да, присвійна частина. Sar's. Батьки купляють продукти раз на тиждень, да, і саме не one time a week, а саме once. Тобто, Sarah's parents buy groceries once a week. Sarah's parents buy groceries once a week. Супер, друзі. І так, да, давайте наступне речення. Сподіваюсь, ви зрозуміли це. У вас не виникає питань. Тобто, да, ще раз. Once a day, week, month. Twice a day, week, month. 3 times вже пішло, да. 4 times, 5, 6, 7 times, 9, 11, 12. Все, да, і не плутайте. Тобто, one, да, це просто один. First, це перший. Наприклад, я, да, прибіг цей марафон перший, це все first. І, да, там, типу, один раз, це once. Також two, second, twice. Потім вже йде, да, three, і просто третій, third, і, да, 3 рази, 3 times. Супер, друзі, просто ще раз хочу вам нагадати, щоб уникнути всі можливі, да, незрозумілості. Супер, давайте скажемо наступне речення з вами, друзі. І так, як часто ти купляєш фрукти в місцевому магазині? Питання це. How often do you buy fruits? Да, фрукти в місцевому магазині at the local store. Да, і давайте відповімо 3 рази на тиждень. 3 рази на тиждень. Або давайте, да, не просто 3 рази на тиждень, ми можемо сказати, да, 3 times a week. Або сказати, наприклад, уточнити, що я купляю їх 3 рази на тиждень. Давайте так скажемо. I buy them 3 times a week. I buy them 3 times a week. Супер, друзі. І так, да, давайте скажемо з вами наступний діалог, тому що я писав, да, розмежування, щоб ви розуміли деякий діалог. І так, ти купляєш продукти в магазині або на місцевому ринку. Да, таке речення. Не забуваємо або, в нас буде or. Ось так, друзі. Or. І так, ти купляєш продукти в магазині або на місцевому ринку. Це в нас, друзі, буде ось таке речення. Do you buy groceries at the store or, да, можна сказати просто or local market, або ще раз сказати at the local, да. Ось так тут просто, щоб було at the. Тобто, do you buy groceries at the store or at the local market? Дамо відповідь. Я купляю продукти тільки на місцевому ринку, тому що вони недорогі тут. Да, недорогі, ну, тут, там, тут, в принципі, ми зараз смислі застосовуємо there. There. I buy groceries only at the local market because they are not expensive there. Тобто, це значить, що at the groceries at the store are expensive. Супер. І давайте далі в нас йде питання цьому діалозі. Як часто ти купляєш їх там? Або тут, да. There. How often do you buy them there? There, да. Не плутайте, друзі. Сподіваюсь, ви правильно, да, все пишете, і у вас все виходить. Пишіть в коментарях, друзі, як у вас успіхи. Мені буде дуже цікаво почитати це. І так. Давайте дамо відповідь. Я купляю їх, тобто, да, це продукти. Я купляю їх 4 рази на тиждень. 4 рази на тиждень буде, друзі, в нас I buy them 4 times a week. 4 times a week.
І давайте дамо живу таку відповідь. Wow, це дуже часто. Це дуже часто. Wow, that's very often. Давайте не просто дуже часто, а саме дуже часто для мене. Бо, наприклад, для іншої людини вона може кожен день купляє їх, да, тому що вона любить їх свіжі. Тому саме для цієї людини це дуже часто. Тому давайте скажемо wow, that's very often для мене for me. Да, як ми пам'ятаєте, казали, наприклад, math is very interesting for me. English is very interesting for me because I learned it with Dave. But math is hard for me. І так далі. Тобто, well, that's very often for me. Або, як британці, да, канадці, well, that is very often for me. І дамо відповідь так, тому що це тому, що я люблю їх свіжими. Да? Це тому, що я полюбляю їх свіжими. Як це сказати, друзі, ви можете не знати, да? Це ось так. Yes, it's because I like them fresh. Да? Тобто мені подобаються вони свіжими. Да? Це така вже, друзі, більш advanced конструкція, да? Такий середній рівень. Але да, давайте вчити вже 30-й урок. І да, я хочу вас навчити вже більш такому інтенсивному, складному матеріалу. Да? Не кожен, друзі, це знає. Тому, да, запам'ятовувати, як це казати. Ви можете прям так цю фразу і запам'ятовувати. Тобто проговоріть її 5 разів десь, запишіть її і регулярно повторюйте, друзі, щоб вона відкладалася, у вас цей весь матеріал, головний, відкладався у вас не в короткочасній, а в довготривалій пам'яті. Тобто це значить, що вам потрібно регулярне повторення матеріалу, що ми робимо також на цих уроках. Тобто ми не вивчили якийсь матеріал і все про нього забули, більше не говоримо. Ні, ми регулярно, да, перекладаємо речення, де цей матеріал ми застосовуємо, да, який ми раніше вивчали на минулих уроках. Супер, друзі! Дуже класно. Тобто дивіться, який діалог ви побудували. Do you buy groceries at the store or at the local market? I buy groceries only at the local market because they are not expensive there. How often do you buy them there? I buy them 4 times a week. Wow, that's very often for me. Yes, it's because I like them fresh. Yes, it's because I like them fresh. Значить, нас, да, тому що це тому, що, да, тобто it is, це тому, що я, it's because, да, це тому, що я полюбляю їх свіжими. Супер. Так, передивіться цей діалог ще раз. І давайте перейдемо до наступного діалогу. І так, да, такий діалог у нас, друзі. Як часто Сарини батьки купляють продукти? Да? Як часто Сарини батьки купляють продукти? How often do Sarah's parents buy groceries? Да, Sarah, апостроф S, Sarah's. Відповімо, вони купляють продукти 2 рази на тиждень. They buy groceries twice a week. Якщо було б 2 рази на місяць, twice a month. Давайте скажемо, наприклад, більш давайте складне, скажемо, наприклад, не twice a week, а скажемо, да, 6 разів на місяць. They buy groceries 6 times a month. Та, друзі, так, звісно ж, ми майже не кажемо прям 6 разів на місяць, ми тоді скажемо краще там 2 рази на тиждень і так далі, там раз на тиждень і так далі. Але ж треба, друзі, вчити, бо це просто вас розвиває в англійській мові. Супер. Наступний діалог, друзі, давайте в нас скажемо. І як часто Том миє свою автівку. Не забуваємо мити wash. І так, як часто Дейв миє, Том миє свою автівку. How often або often does Dave wash his car? Скажемо, да, не забуваємо wash.
Да, he, she, it, washes. Тобто додаємо es. Да, і скажемо, він миє свою машину раз на місяць. Да, дивіться, він миє свою машину раз на місяць. He washes his car once a month. Або замість his car ми можемо просто поставити займенник it. Тобто, да, в нас в першому реченні вже car ми сказали, тому тут по контексту зрозуміло, і щоб не повторюватися, можете просто сказати he washes it once a month. Тобто, how often does Tom wash his car? He washes his car once a month або he washes it once a month. Вибирайте, яке вам найбільше до вподоби, друзі. І так, давайте продовження. Не просто на цьому зупиняємося, а продовжуємо наш діалог. Супер. І так, скажімо, це не так часто. Це не так часто буде, друзі, вчить, якщо не знаєте ще, that's not, там хтось не знає, як це писати, це просто ось так пишеться. That's not that often. That's not that often. That's not that often. Тобто це не так і часто для мене, да? І продовження, скажімо, ось ця персона і каже, продовжує говорити, я мию свою автівку, напевно, 4 рази на місяць. Да? I wash, покроково з вами пишу, I wash my car, напевно, 4 рази на місяць, probably 4 times, не влізає з наступного рядка, напишу, a month. І давайте скажемо, це раз на тиждень. Кома, це раз на тиждень. It's once a week. Це раз на тиждень. It's once a week. Супер, друзі, дивіться, діалог ще раз. How often does Tom wash his car? He washes his car або he washes it once a month. That's not that often. I wash my car probably 4 times a month. It's once a week. Так, друзі. Ми можемо казати it is once a week або it is once in a week. Тобто один раз в неділю. І так я чую, кажуть англомовці, тому можете використовувати дві версії. It once in a week або it once a week. Супер. І так, друзі. Наступний діалог, давайте скажемо. Як часто вона ходить до університету? В університет. Розмежування, наступний діалог у нас, друзі. How often do you... How often do you go to university? How often do you go to university? Тут, друзі, ми можемо застосовувати the, якщо про якийсь конкретний університет говоримо. Якщо просто в університет, як на заклад освіти, то the не потрібно. Тобто просто how often do you go to university? Скажемо, я ходжу до університету 6 разів на тиждень. I go to university 6 days a week. I go to university, можете сказати, I study at the university 6 days a week, як хочете. І давайте дамо відповідь. Ого, це дуже багато. Wow, that's a lot. І дамо відповідь. Так, я працюю. Тобто, давайте не працюю все ж таки, а I study. Я вчуся дуже наполегливо. I study very hard. I study very hard, друзі.
Супер. Да, ви можете теж сказати, насправді, друзі, що саме ви study very hard, тому що, да, дивлячись на те, який прогрес ви зробили за ці 30 років, це просто, друзі, неймовірно. Супер. І так, да, давайте вивчимо ще й нову лексику трохи. Як буде в нас відпочивати? Відпочивати в нас буде rest. Дієслово відпочивати rest. Також можна сказати, наприклад, часто говорять, я бачу, мати вихідний – це have a weekend. Have a weekend, тобто у нас weekend, це буде вихідний. Weekend. Rest – відпочивати. Have a weekend і weekend – просто вихідний. Супер. Да, давайте. Також не забувайте, да, день. Ви можете робити якусь вправу 2 рази на день. Да. Давайте, наприклад, спитаємо, як часто ти їш яблуки? How often do you eat? Не забуваємо їсти eat apples. Дамо відповідь, я їм їх 2 рази на день. I eat them twice або 2 times, або twice a week, or twice a day, або 2 times a day. Супер, друзі. Також не забуваємо, що в нас day, день, множина, в нас, друзі, буде days. Супер. І так, давайте, да, це rest, have a weekend. Зразу попрактикуємося, да, будемо вживати їх в нашій мові. І скажемо таке речення. Я працюю 5 днів на тиждень і відпочиваю 2 дня. I work 5 days a week. І відпочиваю 2 дня. And I rest 2 days. Тобто, I work 5 days a week and I rest 2 days. Супер, друзі. Так, скажемо з вами наступне речення. Вона вчиться 4 рази на тиждень, працює 1 раз на тиждень і відпочиває 2 дні. На таке речення. Давайте покроково. Скажемо, да, вона вчиться 4 дня на тиждень. She studies 4 days. 4 доби на тиждень, 4 days a week, кома, працює 1 день, да, в неділю, працює 1 день в неділю, буде у нас works once a week, або, да, one time a week, once a week, краще казати, та відпочиває 2 дня, тобто, да, and rests 2 days. Давайте не вміщається трохи, вам напишу з нового рядка, друзі, щоб ви все бачили. Да, і ми кажемо саме rests, тому що rests в нас відноситься до she. Тут ми можемо, друзі, да, не казати works, да, наприклад, ще раз не казати she works, she rests. Достатньо сказати просто she studies 4 days a week, works once a week and rests 2 days. Або, да, якщо ви хочете, можна сказати she studies 4 days a week, she works once a week and she rests 2 days. Але цього буде достатньо. Тобто, да, дивіться, ми вже так можемо, ви можете в англійській вже розписувати графік, да, як людина, що чим займається, в який, да, скільки разів там на неділю. Тобто, she studies 4 days a week, works once a week and rests 2 days. Супер. Так, друзі, переходимо далі.
Наступний у нас теж буде такий діалог. І так, як часто Том ходить в університет? How often does Tom go to university? Скажімо, він ходить до університету 2 рази на тиждень. He goes to university only 2 days a week. Супер. Далі скажемо і інші і 3 дня він навчається з дому. And 3 days he studies from home. Тобто, що він в університеті навчається 2 рази в неділю, що очно, і 3 рази він заочно на дистанційній вдома. How often does Tom go to university? He goes to university only 2 days a week and 3 days he studies from home. Супер. І давайте дамо реакцію. Це погано, що він навчається багато днів з дому саме. Це таке в нас, друзі, речення. It's bad that he studies a lot of days from home. It's bad that he studies a lot of days from home. Ось так, друзі. Та не забувайте, в нас не тільки школа, університет, school, university, також ми вчили kindergarten. І давайте скажемо, Ема ходить в садок 4 рази на тиждень. Emma goes to kindergarten 4 рази на тиждень. 4 times a week. 4 times a week. Супер, друзі. Дуже класно. І так, давайте перейдемо далі. Скажемо з вами таке речення. Скільки грошей ти маєш в кишені? Я маю $8 та 10 євро з собою. Тобто, how much money do you have in your pocket? Відповідь: I have $8 and 10 euros with me. Тобто з собою with me. Також можна казати with myself. Але with me, поки говоримо, це, в принципі, нормально казати так. Супер, спитаємо далі. Скільки коштує... давайте спитаємо саме, скільки доларів коштує ця реч. Вона коштує $7. Тобто, how вже many, а не much. Тому що how many dollars does this thing cost? Так, питання. Відповідь: вона коштує $7. Вона саме, тобто займенник it costs $7. It costs $7. Тобто, how many dollars does this thing cost? It costs $7. Супер. І так, давайте з вами скажемо наступне речення. Як зовуть цього хлопчика, тобто дослівно, як цього хлопчика ім'я. What is this boy's name? Дамо відповідь: його ім'я Дейв. Його ім'я Дейв. His name is Dave. His name is Dave. І скажемо, це красиве, вродливе ім'я.
That's a beautiful name. That's a beautiful name, або ми можемо сказати That's a beautiful name he has. Давайте не просто What is this boy's name, а скажемо маленького. What is this little boy's name. Бо, друзі, покращуємо наші діалоги, речення, тому що ми вже на більш продвинутому рівні з вами. І так, наступне речення. Як часто вони ходять в школу? Як часто вони ходять в школу? How often do they go to school? І дамо відповідь, вони ходять в школу 6 разів на тиждень. They go to school 6 times a week. They go to school 6 times a week. Супер. І так, давайте з вами наступний діалог, друзі. Де ти купляєш овочі? Де ти купляєш овочі? Where do you buy vegetables? Або where do you buy your vegetables, можна сказати і так, і так. Скажемо відповідь. Мій тато купляє їх для мене на місцевому ринку 2 рази на тиждень. My dad buys them for me at the local market twice a week. Twice a week, або 2 times a week. Так. Або ми також, друзі, можемо сказати, ми кажемо це where do you buy your vegetables. Також буде синонімічним дуже речення. Давайте весь діалог з вами переробимо. Тобто, where do you buy your vegetables? Або what place do you buy your vegetables at? І відповідь в нас послідує, друзі, з вами та ж сама. My dad buys them for me at the local market twice a week. Twice a week. Тобто, давайте, діалог з вами повний ще раз. Where do you buy your vegetables? My dad buys them for me at the local market twice a week. Це якщо ми кажемо, where. Якщо ми кажемо what, то тоді в нас, не просто what, а what place do you buy your vegetables at preposition. My dad buys them for me at the local market twice a week. Супер, друзі. І так, давайте переглянемо вивчений матеріал на сьогоднішньому уроці. Ви дуже плідно попрацювали, насправді. І так, week, тиждень, month, місяць, day, день, сьогодні, today, time, раз, once a day, week, month, twice a day, week, month, 3 times a day, week, month, 4 times, 5 times, 6 times, 7 times, 8 times, 9 times, 11 times, 12 times. 1 first, once, 2 second, twice, twice a week, 2 times a week. 3 third, 3 times. 4 fourth, 4 times. How often? Як часто? I go to work 5 times a week. She buys groceries at the local market once a week. Peter buys groceries at the local market twice a week because they are very expensive at the store. We go to school, but we study only 4 days at school. 5th day we study from home. Sarah's parents buy groceries once a week. How often do you buy fruits at the local store? I buy them 3 times a week. Do you buy groceries at the store or at the local market? I buy groceries only at the local market because they are not expensive there. How often do you buy them there? I buy them 4 times a week. Whoa, that's very often for me. Yes, it's because I like them fresh. Yes, it's because I like them fresh.
How often do Sarah's parents buy groceries? They buy groceries six times a month. How often does Tom wash his car? He washes his car, або he washes it once a month. That's not that often. I wash my car probably 4 times a month. It's once a week. How often do you go to university? I go to university six days a week. Oh, that's a lot. Yes, I study very hard. Rest – відпочивати, have a weekend – мати вихідний, weekend – вихідний, weekends – вихідні. How often do you eat apples? I eat them twice a day. Days. I work 5 days a week and I rest 2 days. She studies 4 days a week, works 1 week and rests 2 days. How often does Tom go to university? He goes to university only 2 days a week, and 3 days he studies from home. It's bad that he studies a lot of days from home. Emma goes to kindergarten 4 times a week. How much money do you have in your pocket? I have $8 and 10 euros with me. How many dollars does this thing cost? It costs $7. What is this little boy's name? His name is Dave. That's a beautiful name. How often do they go to school? They go to school 6 times a week. Where do you buy your vegetables? My dad buys them for me at the local market twice a week. What place do you buy your vegetables at? My dad buys them for me at the local market twice a week. Супер, друзі, ви дуже плідно попрацювали на цьому уроці. Вивчайте новий матеріал, як казати, 2 рази на тиждень, 2 рази на місяць і так далі, друзі. Це дуже допоможе вам для поширення своєї англійської мови. Супер, всім дякую за цей урок. Це був 30-й урок, 3-й юбілей відео плейліста English with Dave, мого безкоштовного курсу англійська від рівня Elementary початкового до рівня професійного Advanced. Всім вам вдячен, підготовлюйтесь до нового уроку. Всім, друзі, до побачення, зустрінемося вже на 31-му уроці. Всім пока!